Дорогі друзі, щойно завершилася служба на вербну неділю на вхід Господнього в Єрусалим. І дуже важливо, що це відбулося в трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Ви би бачили, як горять очі у всіх вірних православної церкви України. Про що вони моляться? Вони точно моляться за нашу перемогу. І вони не мають жодного сумніву, що Господь почує наші молитви. Але вони моляться і за перемогу на духовному фронті. Щоб звідси рука Москви пішла. І щоб тут, в Києво-Печерській лаврі, не було руського міру. І Господь і тут чує наші молитви. Вони нещодавно, як доказ того, що УПЦ Московського патріархату, а насправді, як закон України вимагає, це російська православна церква в Україні. Уже зараз оприлюднені докази, що більшість ієрархів має російське громадянство. Хочу нагадати, що Конституція України не передбачає подвійного громадянства. І якщо ти прийняв російське громадянство, то ти не є українець. І це означає, що правильно Господь сподобав, що 4 роки тому на соборі в Святій Софії здійснювалася молитва про створення нашої церкви. Подивіться, як радіють всі, що наша церква створена. Це є сьогодні автокефальна, це є сьогодні українська, це є сьогодні єдина канонічна церква в Україні. І ми робимо все можливе для того, щоб її міць змільчувався. І щоб кожен раз до нас переходили парафії, і бачите, як зараз розгортається цей процес, щоб і духовенство нарешті приєдналося до Православної Церкви України, і щоб цей колокольний дзвон свідчив про перемогу Господа, про перемогу України. І я всіх хочу під ці дзвони привітати з вербної неділі. Мияб'ю, вербаб'є, за тиждень, Великдень. Ми з Мариною вітаємо вас зі святом.